І впродовж теми для дітей-переселенців із лютого розпочнуть працювати курси української мови та підготовки до ЗНО. Проєкт розробили дніпропетровські філологи-волонтери. Вони вже другий рік успішно проводять заняття зі всіма, хто бажає вивчити чи вдосконалити українську мову. Виділити спеціальні години для дітей-переселенців не складно, кажуть волонтери. Однак треба вже зараз комплектувати групи. Тому вони пропонують знайти необхідну інформацію в інтернеті чи звернутися у центральну міську бібліотеку, де відбуваються заняття. Школярі з родин переселенців, яким треба готуватися до ЗНО, також можуть отримати безкоштовну допомогу на цих курсах. Підготовка до ЗНО – це важливо. Їм, цим дітям, які отримали певні стреси у своїх домівках, у Донецьку, у Луганську, їм потрібно адаптуватися, догнати, можливо, наздогнати шкільну програму для того, щоб успішно вступити до вишів. До нас також приходять там письменники, теж Євген Положій, Сашко Лірник і таке інше. Тому така у нас двовекторна направленість. З однієї сторони ми вчимо правила, вчимося говорити, а з іншої сторони ми намагаємося якось ще й культурно розвиватися.